Потихоньку, давай, еще руль. Что у тебя говорят? У вас багато пасажирів було? Ні, не багато. Ніхто не постраждав? Ніхто не пострадав. А що трапилось? Хто вас підрізав, хто вдарив? Підрізала машина оцього грузовика, він уходив вправо, а я уходила теж від удара, щоб не пострадали люди. Прийшлося виїхати на тротуар.